Відповідно до плану заходів по підготовці структурних підрозділів управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради до роботи в осінньо-зимовий період 2021-2022 років з метою запобігання переохолодженню та загибелі бездомних осіб у зимовий період відкрито 8 пунктів обігріву, 3 з яких працюють цілодобово, без вихідних, які розміщені у структурних підрозділах Центру інтегрованих соціальних послуг за адресами із наступним графіком роботи. Вулиця Республіканська, 1/13, цілодобово без вихідних. Вулиця Мічуріна, 7, цілодобово без вихідних. Вулиця Комарова, 7Б, цілодобово без вихідних. Вулиця Незалежності, 5, з 8 до 17, 15, вихідні субота та неділя. Вулиця Незалежності, 11, з 8 до 17, 15, вихідні субота та неділя. Вулиця Садова, 9, з 8 години до 17, 15, вихідні субота та неділя. Вулиця Садова, 7/12, з 8 до 17, 15, вихідні субота та неділя. Вулиця Небесної Сотні, 13, з 8 години до 17, 15, вихідні субота та неділя. Пункти обігріву укомплектовані медичними аптечками для надання першої медичної допомоги. Для забезпечення бездомних одягом створено банк одягу. Працівники закладів для бездомних осіб двічі на тиждень проводять соціальне патрулювання, під час якого виявляють та відвідують місця скупчення бездомних, проводять опитування цих осіб про проблеми, потреби, причини, що призвели до бездомності. У період надзвичайних ситуацій, сильні морози, кількість рейдів соціального патрулювання збільшується. За довідкою про роботу пунктів обігріву звертатися до директора Центру обліку бездомних осіб Володимира Больботенка. Телефон 097 501 2603. Директора комплексу надання соціальних послуг вразливим особам Людмили Кокоєвої. Телефон 098 428 34 63.